На ефірному годиннику 16:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. У Геннадія Труханова хочуть забрати українське громадянство. Відповідний позов до суду подали політик Михайло Кузаконь та адвокат Вадим Оксюта. Вони кажуть, мають документи, які підтверджують наявність у Труханова російського паспорта. За допомогою спецслужб, зокрема ФСБ РФ, Труханов отримував такі довідки і приховував наявність громадянства, що він співпрацює з ФСБ, що він незаконно отримав як паспорт громадянина України, так і громадянство України. Серед вимог позову також визнання протиправною постанови про реєстрацію Труханова кандидатом на посаду Одеського міського голови. Адже вказавши недостовірні дані про громадянство, він порушив чинне законодавство України, стверджують позивачі. І отримував паспорт він, і замінював особисто. І в 11-му році, і в 90-ті роки. Щоб було зрозуміло, що в нас мер, до сих пір ще мер, він публічно бреше всім одеситам. Поліція затримала ймовірного вбивцю. Фармацевта вбитої вчора в аптеці на Корольова ним виявився колишній колега загиблої. За версією слідства, чоловік через борги вирішив пограбувати аптеку, у якій раніше працював. 21-річна фармацевт намагалася цьому завадити, за що затриманий її зарізав. На тілі дівчини виявили 36 колоторізаних поранень. Вона померла на місці. Із сейфу в аптеці зловмисник викрав 70 тисяч гривень. Не лаятись та не кричати. Виконком затвердив положення про громадських інспекторів з охорони об'єктів культурної спадщини. Щоб стати інспектором, потрібно подати в управління пакет документів. Посвідчення інспектора видається терміном на рік. Ця діяльність є безоплатною. Під час інспекції забороняється лаятися та кричати. За це можуть анулювати посвідчення. Були випадки, коли інспектори перевищували власні повноваження, і це доходило навіть до якихось там сутичок битових, до заяв в поліцію. У нас на базі нашого управління будуть проходити якісь невеличкі навчальні семінари. Я так думаю, що ми будемо запрошувати до нас фахівців і пам'яткоохоронної справи, і реставраторів, і архітекторів, які будуть підвищувати і нашу кваліфікацію, звісно, і кваліфікацію інспекторів. Зазначу, що посвідчення попередніх інспекторів наразі анульовані. Семеро мешканців Одеської області померли від коронавірусу за останню добу. Водночас медики зареєстрували 179 нових хворих на COVID-19. Загалом в Україні за минулу добу виявили ще 3372 нових випадки коронавірусу. Острів з коноплею посеред Дунаю. На Одещині прикордонники викрили 45-річного жителя селища Вилкове, який займався вирощуванням нарковмісних рослин. На своїй дачі серед острову Анкудінов він обробляв та культивував посіви конопель, які приховав серед інших рослин. Усього правоохоронці виявили понад півсотні кущів. За даним фактом, розпочате кримінальне провадження, самого садівника затримали. Сутичка членів гаражного кооперативу із правоохоронцями відбулася сьогодні в день біля Одеського аеропорту. Власники гаражів намагалися не допустити туди представників райадміністрації та правоохоронців, начебто для інвентаризації території та наявних споруд. На думку одеситів, в них просто хочуть забрати територію гаражних кооперативів. Там нема майна майновської адміністрації ніякого, там є тільки приватне майно громадян і їх гаражі. Що вони хотіли там робити, не зрозуміло. Члени трьох кооперативів «Сокіл», «Чайка» та «Вираж» стверджують, що знаходяться на цій території вже майже 30 років та весь час сплачували оренду до КП «Міжнародний аеропорт Одеса». Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску о 18-й годині.